12 листопада у Житомирі відбудеться другий бібліотечний форум Житомирщини-2019. Яка його мета та завдання, ми сьогодні дізнаємося у заступниці директора з наукової роботи Житомирської обласної бібліотеки для дітей Лариси Мозгової. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Пані Лариса, яка ж все ж таки мета та завдання цього форуму? Ну, форум – це такий майданчик, який був створений в минулому році. Вперше пройшов форум цей для того, щоб комунікувати можливості для бібліотек і зробити це з такою неформальною освітою. Можливість зрозуміти, як працювати далі, яким чином рухатися в справі бібліотечній, яким чином об'єднати громаду на базі бібліотеки. Тобто ми запросили дуже багато спікерів, це в цьому році ми їх назвали майстрами, у нас будуть такі майстри нашої освіти, нашої бібліотечної справи, взагалі громади. Ми запросили дуже багато письменників, які будуть спілкуватися і популяризувати книгу, і взагалі говорити будемо про майбутнє бібліотеки. Ми з вами зараз ще повернемось до того, хто саме буде брати участь у цьому форумі. Хочу ще вас запитати. Минулого року форум був розміщений на трьох локаціях, так? Так. Він був розміщений в обласній бібліотеці для дітей Житомирської області, обласної ради, в універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжиця Житомирської обласної ради і науковій бібліотеці Житомирського національного агроекологічного університету. Де цього року можна буде відвідати форум? Так, минулому році ми могли таке собі дозволити, тому що на проведення цього форуму ми виграли грант від Українського культурного фонду і мали гроші, які дозволили нам створити ці локації. Три локації. Три локації. До речі, взагалі було чотири локації, просто дві локації проходило на базі нашої бібліотеки. Минулому році нашій бібліотеці було 80 років, як дитяча обласна бібліотека була зареєстрована, вона раніше не знаходилася в цьому приміщенні, це ми згодом стали вже в цьому приміщенні знаходитися, але це доволі таки значущий був ювілей, і ми його відзначили тим, що змогли об'єднати громаду якраз всі бібліотеки Житомирщини. А чому взагалі ідея ця виникла? Тому що на сьогодні якраз децентралізацію. Ми розуміємо, що немає такого значення, що збирати тільки спеціалізовані бібліотеки. Якраз почали створюватися бібліотеки в ОТГ. І вони втрачали комунікацію оцього якраз підпорядкування. Вони не знали, яким чином до кого звертатися. І коли ми створили три майданчика, ми показали, що бібліотеки між собою дружні, і немає значення, де би ти знаходився, ти маєш можливість якраз комунікувати. Ви там бачили, що одна локація була в агроуніверситеті, бібліотеці. Це взагалі закрита установа, да? Тому що ми знаємо, що університетські, як і шкільні бібліотеки, вони є закриті, бо там тільки обслуговується контингент те, що навчається. А ми дали можливість зрозуміти, що якраз бібліотеки таких вузівські, вони дають нам можливість створення наукового сегменту, тому що на сьогодні якраз вони і дають можливість перевіряти наукові праці на плагіат. Це досягнення, і ми дуже пишаємося, що саме наша бібліотека агроуніверситету наукова є флагманом цьому на Житомирщині, і вони ввійшли в до десятку кращих бібліотек України, які цим займаються. А от вони створили на сьогодні перші, хто видає електронну книгу через штрих-код і обслуговують в онлайн користувача, можна замовити через онлайн книгу. Ми хотіли, щоб бібліотекарі могли вибрати для себе ту локацію і побачити, як змінюються бібліотеки, до чого рухатися, що можна себе запровадити. Тим більше, що ми, вигравши грант, змогли запросити дуже цікавих спікерів. Ми запросили президента Української бібліотечної асоціації, яка була якраз на цій локації. Ми запросили заступника генерального директора Національної бібліотеки для дітей, яка говорила про те, як змінювати, також трансформувати бібліотеку під сьогодення, яка вона повинна бути. Ми запросили на локацію по децентралізації, яка проходила в бібліотеці Ольжиця, це радника нашого місцевого, господі, розвитку самоврядування, центру місцевого розвитку самоврядування Романовича Сергія, який також спілкувався з бібліотекарями, також говорив про те, що це
безкоштовний майданчик для кожної громади, щоб там комунікувати. Цьогоріч де будуть майданчики? Цього року зв'язали з тим, що в нас проблема з фінансуванням, і ми його своїми силами створюємо. Форум буде проходити на базі нашої бібліотеки. Але для всіх, ну, нас онлайн-реєстрація, всі знають, хто там що сумнівається, чи дійсно через онлайн-реєстрацію телефонують, комунікація налагоджена. От, але дуже багато цікавих знов-таки майстрів буде цього року у нас. До речі, хто буде брати участь і які головні такі проблеми актуальні будуть там підійматися? Ну, ми взяли темою і назвою нашого цього форуму – це бібліотека «Час змін, час дій». Це не наш лозунг, це лозунг УБА, який працював весь рік для всіх бібліотек. І ми його підтримуємо, як завершуємо цей рік під цим лозунгом. І якраз ми запросили відкривати форум. У нас буде Галина Габрюлі. І це буде майстерня «Українське слово». Чому саме з неї ми розпочинаємо? Тому що сьогодні, ви знаєте, зміни правопису українського і взагалі тенденція держави стосовно впровадження української мови. І ми хочемо, щоб вона розпочала форум і дала всім можливість бути дотичними до цієї державної програми. Ми комунікуємо от якраз освітян і бібліотекарів всі, щоб вони також могли популяризувати цю державну ідею. А після цього в нас вже буде майстриня дитячої книги, і ми запрошуємо дитячих письменників. Буде в нас голова спілки письменників Житомирщини Світлана Гресь, але вона в нас буде як в ролі дитячої письменниці, бо ми всі це знаємо. Також у нас будуть Світлана Соболевська, Олена Корж, буде Ігор Шурпан, засновник книжкової нашої ярмарки. І, до речі, в минулому році він дуже активно був, тому що в минулому році в нашій бібліотеці проходило дві локації. Одна з них була присвячена краєзнавчій тематиці, саме тому, як бібліотеки сприяють відродженню краєзнавчества і як вони зберігають культурну спадщину. Це також є дуже важливим, тому що саме бібліотеки сьогодні можуть створити свій краєзнавчий контент, його зберегти і передати нащадкам. От, ну і також ми у нас приїде з Ізраїля наша землячка, поетеса Валентина Бендерська, з тим, щоб подарувати книги «Парк Шадуара» всім присутнім на форумі. Тобто всі бібліотекарі, які будуть на форумі, отримають від неї подарунок цю книгу для своїх читачів. А також вона продовжить анонсування нашого спільного з нею проєкту. Це стосовно випуску антології дитячої «Парку Шадуару». Таке це вже будуть діти Короленка. Це буде така цікава ідея. Ми дуже вдячні пані Валентині за те, що вона вкладає свій кошт і популяризує Житомирщину на теренах всього світу. Тому що якраз недавно в Фейсбуці я відслідкувала парк Шадуара, де 144 поети Житомирщини подаровані до Національної бібліотеки Франції. Ну, це супер. Житомир дуже класно виглядає у всьому світі. Дякуємо їй за це. І ще в нас буде ще локація – це майстерня 7D про бібліотеку, де будуть всі вже бібліотеки, бібліотекарі, які заявляться. Чому 7D? Я дуже швидко скажу. Бо це 7D – це дитяча, дієва, далекосяжна, доступна, дозвілева, демонстративна і дружня. Тобто ми всіх 7D хотіли сказати, наскільки ми сьогодні до всіх, взагалі не тільки наша бібліотека, а всі бібліотеки, які є на теренах нашої України, вони дійсно дружні до своїх читачів. Пані Ларисо, як же ж можна взяти участь у цьому форумі? Ми вже почули, що є онлайн-реєстрація. Так. Що потрібно ще для цієї реєстрації? Заповнити просто нічого не потрібно. Якщо ви бажаєте долучитися і бути слухачем, ви просто реєструєтеся. Якщо ви бажаєте виступити, ви просто там пишете тему свого виступу, і ми тоді в програму вкладаємо. Програма попередня буде на сайті нашому розміщена, також в соціальних мережах, а уже коректировка стосовно того, після того, як закриється реєстрація, ми побачимо, скільки буде бажаючих ще виступити. А ще в нас буде така родзиночка, тому що будуть проводитися нагородження всіх конкурсів. У нас ми проводили дуже багато всеукраїнських дитячих конкурсів. Також будуть нагороджені представники бібліотек, які залучали своїх читачів, і переможці нашого обласного конкурсу «Бібліотекар майстерність без меж». У нас три переможці. Це Бердичівська бібліотека, там супербібліотека, навіть з музеєм єврейства.
про бібліотеці. От, це Олевська міська ОТГ бібліотека і Ємельчинська. Дуже активна в цьому році громада Ємельчинської ОТГ. Ми дуже вдячні бібліотекарям. Вони настільки дієві, настільки цікаві в своїй роботі. Ну, ми просто радіємо, що в ємельчан настільки зараз все чудово. І також, от, до речі, обласна бібліотека універсальна Ольжича долучиться до того, щоб нагородити також під час цього форуму своїх переможців в конкурсі «Краща бібліотека Житомирщини». Досить такий насичений буде захід. Пані Лариса, у нас з вами залишається півтори хвилинки, на жаль. І ще давайте згадаємо про дайджест, так, який буде все ж таки теж створюватися і потім всім учасникам так надіслений. Дайджест ми створювали в паперовому вигляді, тому що ми мали грант, ми тоді могли його надрукувати. В цьому році будуть підсумки, також в вигляді дайджесту, але їх можна буде просто переглянути на сайті нашої бібліотеки. Тобто кожен виступаючий зможе побачити себе. Я тільки дуже швиденько хочу сказати, колеги, 30 вересня президент Зеленський затвердив діяльність бібліотек відповідно до цілі сталого розвитку. Приходьте, ви про це почуєте, будемо працювати. І тобто кожен отримує ще ось такий дайджест. Давайте нагадаємо, що 12 листопада починається реєстрація о 9:00. Тобто реєструватися потрібно тільки онлайн. В день? Вона вже є онлайн, але вони приїздять, так. Ми їм роздаємо роздатковий матеріал, який вони отримують, програмку форуму, там допоміжні всі засоби. Реєстрація триватиме до якого числа? Реєстрація буде до першого, тобто зовсім мало часу залишилося, до 1 листопада. Тобто реєстрація буде тривати до 1 листопада, зовсім мало часу залишилося. Зокрема, 12 листопада вже в Житомирі відбудеться другий бібліотечний форум, де він буде відбуватися у приміщенні Житомирської обласної бібліотеки для дітей. Пам'ятка архітектури другої половини 19 століття. Під такою назвою «Час змін, час дій». Ми дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, поділилися інформацією, ну і бажаємо вам вдалого проведення форуму, ну і чекаємо вас з розповідями, що було, як все відбулося. А ми вас запрошуємо до нас, приходьте, побачите. Дякуємо, будемо намагатися відвідати. Ну,